Якщо зловити лікаря на хабарі, то Іван Петрович миттю вилетить зі свого крісла. Я чула, як наш пацієнт казав своєму сину, що Володимир Юрійович призначив йому операцію, яка коштує 25 тисяч. Ну що, принесли потрібну суму? Так, все тут, як і домовлялись. Зрозуміло! Допоможіть! Ви тут! Доброго ранку, Любомир Іванович. І вам доброго, Тамара Семенівна. А ви квитанцію вже бачили? Знову електрика подорожчала. Зовсім совісті не мають. Я на квитанції навіть не дивлюся, щоб не хвилюватися. За мене син платить. О, тур до Парижа. Місто закоханих. Завжди мріяла там побувати. А ви ще не були в Парижі? Я думав, що така чарівна дама там була вже не раз. Півсвіту об'їздила, а в Парижі досі не була. Чудово було б зробити це. Ну, на все добре. Що сталося? Що сталося? Що таке? Живіт болить. Господи, хвилиночку, хвилиночку. Так. Так. Алло? Алло, швидка? Тут усе як домовлялися. Я сподіваюся, це сподобається моїм колегам. Обов'язково сподобається. Я взагалі не розумію, як таке може не подобатись. Леся, конверт в мене. Тільки тихо. Володимир Юрійович, ви нічого не хочете мені пояснити? А що саме, Іродіада Максимівна? Мені здалося, вам щойно передали конверт. Це вам так пацієнти віддячують? Вам справді здалося. Пацієнти мені дякують словами, а не конвертами. Справді? Якщо я зловлю вас на хабарництві, звільненням не відбудетесь. Це стаття. У вас надто бурхлива фантазія, Іродіада Максимівна. Гарного дня. Часто вас турбує подібний біль? Такий сильний, як сьогодні. Вперше. А до цього майже щодня хапала. Уже декілька місяців. Після їжі. Сьогодні зранку що їли? Як завжди. Чорний хліб з салом. Я так звик останні 10 років снідати. Не дуже корисний сніданок. Каша значно корисніша. Ось повірте, від манної каші і вівсянки я б давно б дуба врізав. Жартуєте, а з вашим болем у вас може бути виразка шлунку. Досить про ці хвороби. Ви скажіть краще, які квіти подарувати жінці в день народження, щоб натякнути на свої почуття до неї? На вашому місці я б не про квіти думала, а про здоров'я. Бо в вашому віці виразка шлунку – це Якому віці? Я що? Ого. Кажуть, що людина має стільки років, наскільки почувається. Ой. Ой. Софі, ти сяєш так, ніби тобі зробили пропозицію. Не вгадали. Ось, подивіться. Нічого собі. Скільки він коштує? Мені навіть страшно уявити. 20 тисяч. Але він того вартий, одна з найкращих моделей. Та ти що? А звідки ж стільки грошей? Кавалера багатого завела. Чи ще гірше? Кредит взяла. Лариса Анатоліївна, ніяких кредитів я не брала і нікого собі не заводила.
Понад рік збирала. Копієчка до копієчки. У всьому собі відмовляла, і ось тепер він мій. Не доїдала заради телефону. Дуже розумно. І навіщо таке дороге купувати? Для того, щоб дзвонити, є дешевші моделі. Нічого ви не розумієте. У цих нових моделях є безліч корисних додатків. Ось, наприклад, в моєму телефоні є додаток, який може контролювати моє здоров'я. Ось, натискаєш кнопку, викликаєш лікаря. Це і є найнадійніший спосіб контролю здоров'я. Лариса Анатоліївна, ваш підхід – це минуле сторіччя. Ось в моєму телефоні вводиш свої симптоми і отримуєш діагноз. І називається він самолікування. Технології так швидко розвиваються, що скоро людей оперувати і лікувати будуть роботи. Угу. Хотіла б я подивитися на тих, хто виживе після такого лікування. Софі, тебе Ольга Вікторівна скрізь шукає. У вас нова пацієнтка. Швидко біжи в діагностичне. Біжи, біжи, поки тебе Ольга Вікторівна на робота не проміняла. Ой. Де саме зараз у вас болить? Угорі, ліворуч, праворуч? Та скрізь болить. Дуже. Леся, терміново кровний загальний і готуй пацієнта до гастроскопії. Добре, зроблю. Так може боліти у випадку перфорації виразки шлунка. Так що? Доведеться робити операцію. Про це говорити ще рано. Дочекаємось результатів обстеження. Добре. Звідки у вас такі порізи на руках? І я б не хотіла про це говорити. Це дуже давня історія. Добре, давайте я вас послухаю. Лягайте. Як давно у вас такий кашель? Більше місяця. Ніби щось у горлі дере. Ніяк не можу відкашлятись. Скажіть, це якась страшна інфекція? На інфекцію не схоже. Горло у вас чисте. Температура нормальна, тиск теж. І нічого підозрілого в легенях я не почула. Але такий кашель може бути симптомом багатьох хвороб. Тому давайте зробимо аналізи і потім все з'ясуємо. Вибачте, Ольга Вікторівна. Софі. Візьми у пацієнтки кров на аналіз, відведи її на рентген легень. Добре, зараз зроблю. Де і ким працюєте? Це неважливо. Ці дані я маю зазначити у вашому лікарняному. Він мені не потрібен. Все одно мені його ніхто не оплатить. Тобто, мене на роботі ще не встигли оформити офіційно. Угу. Ну, добре, тоді давайте дочекаємося результатів аналізів, а потім визначимося з лікуванням. Софі, не минуло 5 хвилин, як ти вже загубила свій новий телефон. Ой, Ойкає вона. На твоєму місці я б краще пильнувала телефон, який коштує 20 тисяч. Це ж дорога річ. дякую, Лариса Анатоліївна. Ойкає вона. Дорогий телефон. Що медсестри почали краще заробляти? Давайте руку, мені потрібно взяти кров на аналіз. Я на власні очі бачила, як Гурський брав конверт з хабарем. Іродіада Максимівна, можливо, ви все не так зрозуміли? Угу. А що могло ще бути у тому конверті? Листи від вдячних пацієнтів? Може, це щось особисте? Особисто. Ви б бачили, як Гурський занервував, коли мене побачив. На злодії шапка горить. І що ви пропонуєте? Ну, не обшукувати ж нам його.
Риба гниє з голови. Якщо зловити лікаря на хабарі, то Іван Петрович миттю вилетить зі свого крісла. Ну, за те, що покривав хабарників. Ви як це зробити? Не знаю. Але я впевнена, що ви щось придумаєте. Ви ж хочете бути моїм заступником, коли я стану головним лікарем? То старайтеся. Софі, зачекай. Я чула, у тебе новий мобільний. Покажеш? Так, звісно. Уявляєш, Лариса Анатоліївна вважає, що телефон потрібен лише для того, щоб дзвонити. Не зважай, це просто людина з минулого століття. А де ж він? Де мій телефон? Де я його поклала? Може, забула десь? Давай, згадуй, де була. Спочатку у сестринській, потім пішла у діагностичне, брала у пацієнтки кров на аналіз. То, може, біля пацієнтки і забула. Виклала на столик і пішла. Та нікуди я його не викладала. Він у мене в кишені був. Зараз я тебе наберу, і він знайдеться. Вимкнений. Його вкрали, точно. Пацієнтка у відділенні так цікавилася моїм телефоном і так дивилася на нього. Напевно, вона витягла його з моєї кишені. О, синочок, як добре, що ти приїхав. Вирвався, як тільки зміг. А ви хто? Я син вашого пацієнта. Я ненадовго. Тату, як ти себе почуваєш? Не дуже. Живіт так болить, що операцію призначили. Терміново. Операцію? То ти що? Невже Володимир Юрійович призначив операцію? Я про це нічого не чула. Призначив. Так, призначив. Виразка у мене. І виявляється, вже давно. Виріжуть шматочок шлунку. Даремно я дотерпів до останнього. Ну завжди ти так. Мама, коли жива була, мільйон разів тобі казала, не можна так ставитись до свого здоров'я. Ти коли останній раз у лікарі був? Років 10 тому. 8. Коли ногу зламав. А з цими лікарями тільки зв'яжись. Ой-ой-ой. Мабуть, недовго мені залишилось. Тату, що тобі треба? Ліки, гроші, я все зроблю, ти знаєш. Кажуть, що за операцію треба платити 25 тисяч. А звідки в мене такі гроші? Вибачте, а ви нічого не наплутали? У мене маразму немає. А може, ще й більше. Після операції треба ліки купувати. А де я візьму такі гроші? У тебе сім'я, діти. Тату, не хвилюйся. Я знайду гроші. Справді, синку, я тобі дуже вдячний. Відчувало моє серце, що ти батька в біді не залишиш. Повірити не можу. Леся, це тобі. Це вони? Скільки їх тут? Я не рахував, але чимало. Тільки нікому ні слова. Володимир Юрійович, я могила. Ти до Хоменка? Угу. Передай йому з рук у руки, так буде надійніше. І теж попередь, щоб нікому. Добре. Володимир Юрійович, я хотіла поговорити про нашого пацієнта. Так, давай поговоримо пізніше. Спершу відведи його на гастроскопію. Нічого не розумію. А як йому могли призначити операцію, якщо ми ще гастроскопію не зробили? Так. Я теж нічого не розумію. Надто часто став з'являтися у лікарні дивний конверт. І вам доброго дня, Зиновій Казимирович. А про який ви конверт? Я ніякого конверту не бачу. Зізнаюся,
зізнайтеся. Це ви вкрали мій телефон. Поверніть його негайно. Ви про що? Я брала у вас кров на аналіз, а ви тим часом витягли телефон з моєї кишені. Ви що, мене злодійкою вважаєте? Поверніть телефон негайно. Ну все, це вже не смішно. Я йду з вашої лікарні, не потрібні мені ваші обстеження. А я викликаю поліцію. Покличте лікаря, я задихаюсь, мені дуже погано. Не треба прикидатися. Покличте лікаря, я задихаюсь. Леся, ти сяєш так, наче виграла в лотерею. Бери вище. Клас! Леся, ось результати твоїх аналізів вже готові. Володимир Юрійович їх дуже чекає. Угу. Зіновій Казимирович, а ви теж принесли кров на аналіз? Цікаво, що ж в тому конверті? В якому конверті? Тут лише мої робочі матеріали. Я шукаю Іродіаду Максимівну. Вона не заходила? Ні. Він шпигує за нами. Як побачив, що мені Володимир Юрійович конверт передав, знаєш, як почав розпитувати? Ледь відкараскались. Пощастило. Аналізи будуть готові за годину, не раніше. Уявляєш, я чула, як наш пацієнт казав своєму сину, що Володимир Юрійович призначив йому операцію, яка коштує 25 тисяч. Але ми не робили аналізи і гастроскопію. Хіба це можливо? Ольга Вікторівна, я впевнена, вона аферистка. Хворобу імітує. Так награно кашляє, аж ледь не до непритомності. Софі, навіщо людині імітувати свою хворобу? Що з тобою? Звідки стільки злості? Вона прикидається, щоб красти. На хворого ж ніхто не подумає, що він злодій, а вона вкрала мій телефон. Ну, припини, може, ти просто його десь забула. Ось на мій телефон набери свій номер. Угу. Люба вже набирала поза зоною досяжності. Злодії ж одразу вимикають крадені телефони. Я кажу вам, вона точно його поцупила і десь в лікарні заховала. Ну, навіть якби вона вкрала твій телефон, навіщо їй залишатись в лікарні? Де логіка? Можливо, вона ще щось задумала, ще когось хоче обікрасти. Ну, звідки мені знати? Будь ласка, наберіть Ігоря Вадимовича, нехай її перевірить. Можливо, вона вже є в їхній базі. Ви її руки бачили, скільки там порізів. А звідки вони говорити не хоче. І де працюю, відмовилася говорити. Добре, я наберу Сороку, а ти принеси мені результати її аналізів і обстежень. Фу, Леся, ти мене злякала. Я думав, що це Іродіада зі своїми нотаціями. Ти ж знаєш, як вона ставиться до кави на робочому місці. Ну що? Що сказав Хоменко? Зрадів, звичайно. Зиновій Казимирович засік конверт і полює за ним. Він навіть заходив до лабораторії і розпитував. Ну, нехай полює. Все одно він нічого не отримає. Володимир Юрійович, а це правда, що ви призначили операцію нашому пацієнту без аналізів і гастроскопії? Леся, що за фантазії? Звідки ти це взяла? Я просто чула, як пацієнт сказав своєму синові, що в нього виразка, і йому потрібна операція, яка коштує 25 тисяч. Чималі гроші. Я назвав таку ціну? Ми навіть обстеження не зробили. Може, йому операція взагалі не потрібна. Щось пацієнт вигадує. А може, просто хоче викликати до себе співчуття. Або йому потрібні не співчуття від сина, а гроші. А де конверт? Так я його у лабораторії лишила. Думаю, там надійніше буде. Краще скажи Хоменкові, нехай принесе сюди на зберігання. Іродіада Максимівна, ви як у воду дивилися. Вони усі змовилися. Леся, Хоменко, Гурський. Я особисто бачив, як вони одне одному конверт передавали. Цілком можливо, це ще не вся банда. А я що казала, хабарники у лікарні? Ой, вилетить Іван Петрович зі свого крісла. Але як їх вивести на чисту воду? Ви вже щось придумали? Ніхто ж сам не зізнається. І не треба.
У мене є одна безпрограшна ідея. Володимир Юрійович, я Руслану все переказала. Сказав, що занесе конверт в ординаторську і покладе вам у стіл. Чудово. А ось результати гастроскопії. А дідусь провидець? Він мав рацію щодо виразки. От тільки з операцією він не вгадав. Виразка без ускладнень, оперувати не треба. Тату, збирайся. Я домовився з приватною клінікою. Тобі зроблять операцію там. І нас вже чекають. Приватна клініка це ж дорого. Це не обговорюється. Тут теж не дешево. Лише на операцію потрібно витратити 25 тисяч, а потім потрібні будуть гроші ще на реабілітацію, і ніхто не дає гарантії. Це державний заклад. А у приватній клініці тебе точно вилікують. Навіщо зайві витрати? Все домовлено. Лікар нормальний мужик. Я йому довіряю. А якщо щось піде не так, ти ж вже не молодий. Тамара Семенівна каже, скільки відведено, стільки й проживемо. Так, не сперечайся, я допоможу тобі зібратися. Ні, синку, я тебе прошу. Я прийняв рішення. Я залишаюсь тут. Слухай, це терміново? Так, добре. Зараз буду. На роботу викликають. О, добре. Слухай, я все одно не розумію, чого ти так опираєшся. Інший на твоєму місці зрадів би. Наше покоління лікувалось в державних лікарнях. Ну, не довіряємо цим приватним клінікам. На щастя, їх не було. Ну що ж, ти хай буде так, як ти хочеш. Ось тобі гроші на операцію. Добре. Я заїду ввечері. Добре. Іди, працюй. Моє ти кохання, за тебе, моє ти бажання, ти ясна, мов усмішка у зустрічі мить. Доброго дня. Я хочу замовити тур. Хронічний запальний процес. І все? Ну, є ще ознаки токсичного руйнування клітин крові. Якась отрута тривалий час впливає на її організм. Угу. І що це за отрута? Звідки вона? Важко сказати. Таке трапляється у людей, які довгий час працюють з агресивними хімікатами або металами. Швидше за все, отруєння якось пов'язано з її роботою. Таміла? Таміла, це ж ти. Я тебе впізнала, хоч ти і зачіску змінила. Вибачте, ви помилилися. Я не Таміла, я Марина Коваль. Мені треба йти. Вибачте, я випадково почула, як ви назвали ось ту жінку Тамілою. Ви її знаєте? Я, мабуть, помилилась. Вибачте, я поспішаю. Софі? Аналізи готові? Так. Ознаки запалення і токсичного ураження крові. Хоменко вважає, що пацієнтка може контактувати по роботі з чимось шкідливим, з хімікатами або металами. А вона приховує, де працює. Може, тому що фальшиві гроші виготовляє? Софі, ну ти фантазерка. Це я фантазерка? Ти її щойно якась жінка Тамілою назвала, а наша пацієнтка зробила вигляд, що навіть її не знає. Вона точно не та, за кого себе видає. Ви взагалі її паспорт бачили? Вона сказала, що забула його вдома. Послухай, ми з тобою не з поліції. Давай працювати. Я чекаю від тебе рентген цієї пацієнтки. Обстеження показало, що у вас виразка шлунку. То у мене справді виразка.
Так, як ви і передбачали. Але є і гарна новина. Операція вам не потрібна. Я взагалі не розумію, навіщо ви сказали сину, що я її призначив? А це зовсім не ваша справа. Знаєте, моя справа вас лікувати. Зараз для вас головне сувора дієта. Не можна солоного, гострого, копченого і ні краплі алкоголю. А я не можу без солоного, гострого і солоденького. Ось так ви собі виразку і заробили. Людина не може без кисню, без води, без сну. А їжа – це вже справа виключно звички. І звички вам треба міняти, якщо хочете прожити довге і повноцінне життя. Я призначив вам ліки, зараз прийде медсестра і поставить вам крапельницю. Дякую. Тамара Семенівна, дорогенька моя, ми повинні з вами терміново зустрітись. Ні, не в лікарні. Давайте в кафе, що біля нашого дому. Добре. Алло, Сергій, пам'ятаєш Тамілу Петренко? Ну ту, що вкрала наші діаманти. Я щойно бачила її у лікарні швидкої допомоги. Вона зробила вигляд, що не впізнала мене. Каже, ви помилились, я Марина Коваль. Але це точно була вона. Приїжджай, бо втече. Підкажіть, як знайти Гурського Володимира Юрійовича? Це я. Слухаю вас. Мені рекомендували вас як лікаря, який може надати послугу за певну винагороду. І яка саме послуга вам потрібна? Мені потрібна довідка для медкомісії у військкомат. Я віддячу, заплачу, скільки скажете. Угу. Я вас розумію. Але платні довідки видають в приватних клініках. А у нас державна лікарня. Я розумію, вам треба подумати, щоб назвати суму. Чи порадитись з колегами. Ви ж не один будете мене обстежувати. Я залишу свій номер. Намріть, будь ласка, як будете знати суму. Довідка, значить, за гроші. Іродіада Максимівна, рибка майже на гачку. Гурський проковтнув наживку. Чудово. Я зніму, як Гурський візьме гроші в нашого агента. У нас будуть докази. І я перевірив інформацію щодо Марини Коваль. В нашій базі її немає. Може, вона приховує своє справжнє ім'я? Ось Софі бачила сьогодні, як пацієнтку в коридорі зустріла якась жінка і назвала Тамілою. Ось її рентген. Стривайте, а ви можете описати цю жінку, яка нібито впізнала цю Марину? Вона середнього зросту, біляве волосся. Здається, я бачив її біля лікарні. Вона говорила по телефону про якусь Тамілу, яка вкрала діаманти. Я ж вам казала, вона аферистка і хворобу свою симулює, щоб у лікарні красти. Ні. На знімку чітко видно всі ознаки дифузного фіброзу. Це серйозна хвороба легень. Нічого ця жінка не симулює. Володимир Юрійович, у нас проблеми. Іродіада хоче вас підставити. Мене зараз турбує інше. Де пацієнт? Може, в туалет пішов?
Угу. Разом з речами. Тур на двох до Парижа. І коштує рівно стільки, скільки я начебто попросив за операцію. Люба, якщо хтось буде розпитувати про Марину Коваль, будь ласка, одразу повідомляйте мені. Добре. Дякую. Я син Любомира Онопенко, пацієнта лікаря Горського. Скажіть, будь ласка, йому вже зробили операцію? Я можу побачити батька? Але Володимир Юрійович на сьогодні не призначав операції. Як не призначав? Мабуть, ви щось наплутали. Ви послухайте, батько мені чітко сказав, що оперувати будуть сьогодні. І я йому гроші на операцію дав. Перепрошую. Я лікар Гурський. І думаю, ви дали батькові гроші на іншу операцію. Називається вона «Пригоди пенсіонерів у Парижі». В Парижі? Тамара Семенівна. Валя! Ми їдемо в Париж. Любомир Іванович, я завжди відчувала, що ви справжній чоловік. Боже, яка я щаслива. Давайте піднімемо цей келих за Нас! нас. За нас! Таміла? Ну, куди ти зібралася? Що тобі від мене треба? Як це що? Ти мене що, за дурня маєш? Де мої діаманти? Ви хто такий? Що ви робите? Вам погано? Жінка, яка викликала швидку, сказала, що він випив 100 грамів шампанського. Я його попереджав. Ніякого алкоголю. Ймовірно, шлункова кровотеча, бо дорогою до лікарні він блював кавовою гущею. Добігався до операції. Усі ознаки перфорації виразки шлунку. Терміново операційно. У вас пневмофіброз. Це захворювання легень. Роками в ваших легенях триває запалення, через що вони поступово рубцюються і не можуть нормально дихати. А це можна якось вилікувати? Звідки взагалі це взялося? Зазвичай ця хвороба виникає в людини, яка тривалий час контактує з хімікатами, без засобів захисту. Вилікувати ушкоджені частини легень, на жаль, неможливо, але можливо врятувати ті, які поки що здорові, і зупинити процес. Тож, може, ви все ж таки скажете, де ви працюєте? Я не хочу про це говорити. А хто той чоловік, який напав на вас? Неважливо. Добре, я призначу вам лікування. Але якщо ви не припините контактувати з шкідливими речовинами, жодне лікування вам не допоможе. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, до вас сьогодні привезли пацієнта Онопенка Любомира. Мені треба його побачити. А ви його родичка?
Ні, я його подруга. Ми разом збиралися у подорож. Може, йому вже краще. Ми ще встигаємо на літак. То це ви підбили на цю авантюру мого батька? Гайнути в Париж за мої гроші. Я? Підбила? Гайнути? Та як ви зі мною розмовляєте? Я й гадки не мала, де він взяв ті гроші. Вас хвилює, чи встигнете ви на літак? Та ви розумієте, що він взагалі померти може на операційному столі? Лікарня швидкої допомоги, слухаю вас. А, так, записую. Ні, я записую, так. Кровотеча з виразки триває. Я не можу її зупинити. Пацієнт втратив надто багато крові. Тиск падає. Кровозамінники, адреналін негайно. Вводимо пацієнта в більш глибокий наркоз. Починаємо відкриту операцію і будемо висікати частину шлунку. Нарешті ми самі можемо поговорити. Коли ти повернеш мені мої гроші? Я тобі нічого не винна. Ні, дорогенька, винна. Ти думала, відсиділа і все? Ти зараз же підеш зі мною туди, де ти заховала всі гроші, і все мені повернеш. Зрозуміла? Зрозуміла! Допоможіть! Думав, ніхто тобі не завадить? Весь вечір за тобою стежу. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, як він? Вже отямився? А, ваш батько вже у післяопераційній палаті. Можете до нього пройти. Дякую. Послухайте, я у вас тут вчора конверт забув з турагенції. Ви його не бачили? А, його забрала та жінка, ну та, з якою ви вчора посварились. Вона хоч до батька заходила? Ні. Забрала потілку і пішла. 6 років тому ми з чоловіком відкрили маленьку ювелірну майстерню. Справи йшли добре, ми непогано заробляли. Але чоловіку було мало. Я не знала, що він почав обдурювати клієнтів. У прикрасах, що приносили на ремонт, він підмінював діаманти на феоніти. Потім продавав їх наліво. Так, от і про які діаманти говорив ваш нападник. Мій чоловік забрав діаманти з кольє його дружини і утік. Утік, прихопивши всі наші гроші. Я й досі не знаю, де він. Мене арештували. Я відсиділа 5 років. А коли вийшли, змінили своє прізвище і ім'я, так? Я хотіла, щоб все це залишилось в минулому. Чим зараз займаєтесь? Влаштувала свою ювелірну майстерню. Це єдине, що я вмію робити. Звичайно, працювати складно, дихати важко, кашляю. Треба шукати іншу роботу. Вибачте. Але телефон мій все-таки де? Я ж вам казала, я не знаю, де ваш телефон. В мене його немає. А я вам не вірю. А думаєте, якщо я відсиділа, то я обов'язково злодійка, так? Софія, це ж твій телефон. Ти його вчора у лабораторії забула. Лежав під бланками розряджений. Я його тільки сьогодні помітив. Вибачте.
Ну що, принесли потрібну суму? Так, все тут, як і домовлялись. Доброго дня, слідча Сорока. Тут надійшла скарга, що ви за допомогою хабаря хочете отримати довідку у військкомат. Та не потрібна мені ніяка довідка. Я взагалі вже в армії відслужив. Мене найняли, щоб я розіграв лікаря. Ось, він мені за це заплатив. Ми з мамою пропрацювали все життя. Хотілося, щоб у тебе було все найкраще. А коли мама не стала, я залишився сам. Тато, ну чому сам? У тебе своє життя, дружина, діти. А я постійно сам. І ось недавно в нашому будинку з'явилась нова сусідка Тамара Семенівна. І мені знову захотілося стати молодим, комусь потрібним. Я гроші тобі обов'язково поверну. Буду віддавати з пенсії. Та не потрібно нічого віддавати. Мене підвищили на роботі. Ну, гроші я зароблю. І тобі обіцяю, що коли одужаєш, куплю тобі путівку. Поїдеш куди захочеш. Не хочу я нікуди їхати. Поїду з онуками на дачу на ціле літо. Назаре, скажи, а ти там, в коридорі Тамару Семенівну не бачив? Можливо, її до мене не пускають, тому що не родичка? Тато, вона приходила лише для того, щоб забрати путівку в Париж. Вкрала і втекла. Та ти що? От тобі шершеля фам. Іродіада Максимівна, я вимагаю пояснення, бо Зиновій Казимирович зізнався, що саме ви підбили його на всі ці протиправні дії. Протиправні дії? Та навпаки, він намагався вивести на чисту воду тих людей, які постійно порушують закон у лікарні. Ваші підлеглі беруть хабарі. Іване Петровичу, ви справді про це не знаєте чи вдаєте, що не знаєте? Що? Які хабарі? Я на власні очі бачила, як Володимир Юрійович вчора отримав конверт, а потім ваш персонал передавав цей конверт одне одному. Що, розподіляли частки хабаря? Що за конверт? Володимир Юрійович, тепер чекаю пояснень від вас. Що це за конверт? Іване Петровичу, конверт справді існує. Але це зовсім не те, що собі уявила Іродіада Максимівна. Я потім вам все поясню. Володимир Юрійович, негайно дайте мені цей конверт. Ну, добре, як хочете. Ось тримайте. Фотографії з корпоративу. Що? З якого корпоративу? То вже давно було, ще до вашого призначення. Угу. А чоловік, якого ви бачили, це фотограф, який передав конверт з фотографіями. Зрозуміло. Ну, не знаю, як тут у вас було, а тепер корпоративи заборонено. Володя, а ці фото ще хтось бачив? Та всі вже бачили. Оце я тут дам шару! Слухайте, я досі не уявляю, як ви це робите. Точно!